Друзі, ми сьогодні зібрались 4-ту роковину загиблих хлопців на Майдані, тому пропоную хвилиною мовчання увіковічити пам'ять про них. Шановні, хвилина мовчання. Дякую. А зараз молитву позову. Доброго дня, дорогі браття та сестри. Щиро дякую, що прийшли сьогодні на Майдан. Віддати, як кажуть, нашу дань нашим хлопцям, які полягли за нас на Майдані, і не тільки на Майдані, і на передовій. Щиро дякую вам, ангела-охоронця вам і мирного неба. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. З духом і спочилих праведних, душу раба спати в покої, і прийми їх до блаженного життя, біля Тебе, чоловіку любний. В оселях Твоїх, Господи, де всі Твої спочивають, у покої в душі раб Твої, що тут нами нині поминаємо. Ти си Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани та кутрі, сам і душу раба Твого в покої. Єдина чиста непорочна діва, що Бога без семені породила, молися за спасіння наше. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за упокоєння душ почилих раб Божих, тут нами поминаємо і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Дорогі браття і сестри, щиро дякую, що ви вислухали молитву нашу для наших хлопців. А зараз, будь ласка, давайте всі хором, всі гуртом заспіваємо гімн України. Ще не вмерла України, і слава їй воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Здравствуйте. Ну, попробую я начать. Вот 4 года назад видел Майдан. После этого на выборах избрали. После этого на выборах избрали Петра Алексеевича Порошенко. Он нам обещал борьбу с коррупцией, обещал реформы. Программа называлась «Жити по-новому». Пришли выборы в парламент. Петра Алексеевича самая большая фракция в парламенте. И вот спустя 4 года мы видим, что никакие реформы не проводятся. Коррупция процветает. Петр Алексеевич возглавил старые схемы. Создают новые. Там достаточно вспомнить «Роттердам плюс». Там недавно скандал с санитарными автомобилями, который продает его завод армии. Они очень часто ломаются. Петр Алексеевич пытается отмотать назад те небольшие реформы, которые были сделаны в начале, когда они еще были слабы. Ну, например, в частности, НАБУМ. Был создан такой антикоррупционный орган. Но они, видимо, недооценили опасность для них, этого органа. Когда этот орган начал задерживать топ-коррупционеров, они сначала сбегали. Там можно вспомнить Онищенко, судью Чауса. Сейчас они уже перестали этого бояться. Там, ну вот, Розенблат, например, ходит с браслетом, с украшением, ничего не боится. Недавно вот, вернулся Труханов, смог договориться, его отпустили, взял на поруки депутата блока Петра Порошенко. Пытаются дискредитировать всячески НАБУ. Говорят, вот, нет результата, но сажают не НАБУ, сажают суд. Антикоррупционный суд никто не хочет создавать. Петр Алексеевич очень долгое время вообще не вносил закон в парламент. Там его фракция не хотела голосовать. Вот отзыв закона, который до этого был внесен депутатами, ну, всячески этому препятствовал. НАБУ, ну, про результаты НАБУ недавно там Цитник отчитывался, они передали 173 дела. В том числе дело Насирова передали в суд. Но суда у нас нет. Поэтому вот 17 октября мы вышли к Верховной Раде с требованиями принятия закона про антикоррупционный суд, принятия нового закона про выборы с открытыми списками и снятия депутатской неприкосновенности. Проводили митинги, марши, ну, вы про это все, наверное, знаете. Парламент за это время так и не услышал народ. Они до сих пор ничего не приняли. И в основном этому мешает сам Петр Алексеевич Порошенко, потому что у него там самая большая фракция, без него принять практически ничего не получается. Поэтому вот 4 февраля мы решили возобновить наши акции протеста, но уже изменить немного требования. Первым нашим требованием является отставка Петра Порошенко, который монополизировал власть. У него полностью подконтрольный парламент. Он всячески привел, ну, то, что он не вносил закон. Сейчас даже закон, который он внес, он подал его, когда на него надавили международные структуры, он его подал в такой редакции, что если этот суд и создастся, туда пройдут подконтрольные судьи. Поэтому первым нашим требованием является отставка Петра Алексеевича Порошенко. Вторым требованием, ну, поскольку парламент показал свою неспособность принимать какие-то реформаторские законы, нужно провести новые выборы в парламент. Туда, как мы считаем, должно прийти 300 новых людей. Это люди, которые не принадлежат каким-то политическим партиям, не зависят от олигархов. Полномочия этих людей должны быть на год. Эти люди должны принять необходимые реформаторские законы, также назначить новое правительство, которое реализует программу 70 дней нового правительства. Ну, потому что если не изменить систему, никакие изменения в стране невозможны без этого. Слава Украине! А вы не представились? Да, извините, не представился. Зовут меня Евгений Липатов. Я активист Руха Нових Сил. Друзі, запропоную вам такий порядок денний. Зараз всі, хто бажаючи, можуть висказати свої претензії, але для того, щоб ці претензії якось узаконити, скажімо таким шляхом, оскільки у нас є право надати нам Конституцію і законом про місцеве самоврядування, ми можемо вважати ці збори загальними зборами.
загальні збори громадян за місцем проживання є формою їх безпосередньої участі у вирішенні питань місцевого значення. Рішення загальних зборів громадян враховується органами місцевого самоврядування в їх діяльності. Тобто ми можемо вважати, що це у нас йдуть як загальні збори. В рамках цих зборів ми маємо право, надане нам тим же законом і Конституцією України, на місцеву ініціативу. Так що після виступу всіх бажаючих з претензіями, які в них є, ми буде така пропозиція обрати секретаря для того, щоб потім висунути вимоги, зафіксувати їх на папірі і вибрати уповноважену особу, яка сформулює ці вимоги і донесе їх до депутатів, а саме до керівників фракцій в облраді, в міськраді і також до голів облради, міськради. Оскільки ці наші вимоги, вони будуть зобов'язані прийняти до відома і розглянути на сесії і виконати їх. Оскільки джерелом влади у нас є народ, тобто ми. Так що такий порядок денний. Є якісь другі пропозиції? Так? Голосуємо, підтримуємо це. Давайте, голосуємо. За. Хто проти? Утримався. Все, дякую вам. Тепер далі слово надаю Василю Ковальчуку, для того, щоб він розповів вам те, що твориться зараз за лаштунками цих і інших рад. Добрий день, шановна полтавська громада. Ми живемо на Полтавщині, а Полтавщина – це найбагатша область в нашій Україні. У нас є газ, у нас є нафта, у нас є все, і у нас найбідніші люди, як і всі інші українці. На превеликий жаль, у нас нелегітимний президент. Стаття 103 Конституції. Нам його навіть не треба на нього не треба вживати імпічмент. Він сьогодні нелегітимний. Відкриваю 103 статтю Конституції. Немає права президент займатися комерційною діяльністю. Крапка. Але це, на превеликий жаль, найбільший барига, найбільший хабарник, найбільший негідник, від якого все зло йде в Україні. Тому його представники Біленький, голова обласної ради і Головко, голова державної адміністрації, це ті негідники, які використовують свою владу і доповнюють кишені нашого нелегітимного президента. Чому ми можемо це спокійно сказати? Бо буквально не було проведена сесія обласної ради, у нас тут є депутати, які можуть підтвердити. Не було проголосовано за ремонт нашого залу, який не потребував ремонту взагалі. У нас досить чистий, уютний зал. Вони, не проводячи тендера, а тендер проводиться 3 місяці як мінімум, не проводячи тендеру, не проголосувавши за виділення коштів, вони розібрали цей зал у зв'язку з тим, що намагалися вкрасти 5 тисяч, і вкрали вже 5080 гектарів плавнів, там, де наростися наша риба на Дніпрі, це Білецьківські плавні. Ми зупинили цю сесію, першу частину сесії, другу частину сесії. Вони пішли іншим шляхом, вони розібрали зал, безпідставно, абсолютно, всупереч закону. Вони провели сесію, вони кидалися з Івушки, це нафтового комплексу, вони перевели до Живаго на ГОК. І там в частній фірмі Живаго, ГОКС, на сьогоднішній день, це величезний комбінат, який вкрадений в нас з вами. Ви бачили, яка там розкіш. Вони провели там сесію обласної ради, при закритих дверях, не допустивши туди пресу, не допустивши туди громадськість, не допустивши туди нікого, практично, щоб безпідставно дерибанити все, що може роздерибанити. Таким чином вони порушили всі закони, які тільки можна. Ви уявляєте, ви пам'ятаєте, як вони Полтаву фарму здали. На сьогоднішній день Полтаву фарму пав, ціни піднялися. Вони завели, розбили цей Полтаву фарм. Аптеки почали продавати. Ви знаєте, а це комунальна власність, це наша з вами аптеки. Тепер вони зробили те саме з водоканалом, ціни на воду ростуть.
Вони взагалі не поважають нас, не питають нашої думки. Тому вони провели таку сесію і не пустили туди, є відео, де ми зафіксували, що нас просто туди громадськість і пресу не допустили. Уявляєте собі, в той же час в питаннях денному були виділення землі Живаго на отримання, на установку ВЕП до його нового року. Знищите все, знищене село і далі, далі, далі. Уявіть собі, проти вас, проти людей Полтавщини воює ціла влада. БПП і всі фракції її, ну більшість фракцій її підтримують. Тому ті, хто зібрався там, а там не всі були депутати із 84, а тільки 60 нелюдів, які порушили закон, знаючи, вони знали, що вони порушують, але вони поїхали туди. Таким чином 60 депутатів обласної ради вже не мають права представляти наші з вами інтереси. Ви розумієте, що це люди, які просто наповнювали собі кишені. Таким чином, ми повинні прийняти цю резолюцію, яка зараз зачитається. Ми повинні з вами не допустити наступної сесії, яка буде проведена точно так же в якомусь приватному закладі. У нас достатньо в Полтаві закладів комунальної власності, у нас достатньо в Криничівці, у нас достатньо в Горішніх Плавнях. Ми могли провести, вони могли провести сесію будь-де, там, де була комунальна власність. Але, на превеликий жаль, вони провели її в приватному секторі, за приватною охороною, не допустивши пресу, громадськість. Вони практично крали нашу з вами, наше з вами майно, нашу з вами землю, наші з вами гроші дерибанили. Таким чином ця обласна рада не може існувати в такому складі. Їй не місце. Сьогодні ми зібралися по Києві в 12 годин, та почалась така сама ситуація стосовно Порошенка. Вся біль нашої України йде від Порошенка. Це завдяки йому 20 тисяч наших хлопців вже загинули і щоденно гинуть. У нас іде війна, а воно... Падлюка наживається на крові наших дітей, вона торгує з тієї сторони, вона добиває кишені. Тому давайте все-таки не будемо байдужими. Я вдячний цим небагатьом людям, які прийшли, але тут кожен наступного разу повинен привести десяток, два десятка, бо вони дістали вже всіх. Зараз передаю слово Олександру, він зараз зачитає резолюцію. Зараз у нас буде такий час, коли всі бажаючі зможуть виступити, а вже коли будемо формувати, тоді вже будемо оформляти його все документально. Зараз хотів би надати слово Петру Вороні. Це єдиний з депутатів, які тут стояли на Майдані і який не стидиться сюди вийти. І ми не бачимо тут депутатів обласної ради, які тут нам всім розказували, як вони будуть боротися за наше життя, за покращення повітря. Жодного нема. Тому запрошую Адель. Петро Васильович. Іде. Да. Запрошуємо єдиного депутата, який не стидиться вийти перед людьми. Давайте привітаємо його. Слава Україні! Героям слава! Шановні туристи, якщо чесно, то і мені стидно сюди виходити і стояти перед вами. Стидно перш за все за своїх так званих колег, які поїхали в приватне підприємство, провели так звану сесію на території приватного підприємства, під приватною охороною, що ніколи на території Полтавщини за роки незалежності так низько не опускали і не топталися по місцевому самоврядуванні, по місцевій демократії. 4 роки тому назад, пам'ятаєте, які події відбувалися? У мене якраз був такий питальний період в житті, бо домашній арешт, але я в жахливому сні не думав, що на зміну одним боргам прийдуть ще гірші, які на крові хлопців прийшли і на сьогодні день просто руть країну, зажираються народним добром і намагаються взагалі, я не знаю, просто нажитись. Чи він на сьогоднішній день такий рефлекс вже відпрацювався? Вони знають, що народ того терпіти не буде і треба якомога більше грабанути, а потім утекти з країни. Але я переконаний, що ми їм не дамо це зробити. Тому що революція не завершена. Я так переконаний, що революція пройшла як шторм. А шторм на поверхні, вибачте, викидає різний непотріб.
сміття, вибачте, говно іноді. І на сьогоднішній день ми бачимо, хто прийшов, як прийшов. Тому я теж переконаний, я думаю, що якщо обласна рада так діє, то її треба просто розпустити, проводити на строки вибор. А взагалі було б найкраще, якби це прийшло по всій країні. Я сьогодні спілкуюся зі своїми побратимами, і Михайло прийшов, Михайло Бойченко, де він? Міша, он, тільки демобілізувався, існує знову йтиме. Ви знаєте, що відбувається зараз на фронті? Хлопці стоять в окопах, їм не дозволяють навіть стріляти у відповідь. Кожен день гинуть. Таке враження, що штучно ця війна тримається тільки для того, щоб це була як лякалка для нас з вами. Що тільки слово сказав проти, ти провокатор, ти Путіну підігруєш. Вони використовують цю війну для того, щоб творити таке з країною. Не маємо права терпіти. Я теж перед вами винний. Я теж думав, що прийдуть нормальні люди, що вони діятимуть по-іншому, тому що країна в крові потопає, і народ бореться за це, щоб була країна. Бореться кров'ю. Вони цього не розуміють, тому що вони бариги. І їх треба обов'язкові вклади приймати. Тому я теж підтримую цю резолюцію. Я переконаний, що наступного разу тут буде все більше і більше людей. Тому що ми не маємо права здати цю країну. Слава Україні! І спасибі вам за те, що ви тут, за те, що проявляєте громадську позицію. Так, є ще бажаючі хто-то виступить, що тут сказати? Підходьте, бажаючи виступити, підходьте сюди, щоб ми потім... Дорогі браття, сестри, я недавно був на передовій, Володарський був, Пісков був. Я бачив, як наші хлопці водять гуманітарку, добре, що наші дуже полтавці дуже добре допомагають нашим хлопцям, нашим воїнам. Ну те, що війна йде, це відмивання грошей. Це правда, сказав Петро Васильович, що наші там не тільки що гибнуть, але й голодують наші хлопці, наші дівчата. Те, що кажуть, що там не вбивають, там немає ні ранених, нема нічого. Це все брехня. У мене внучка там, навіть не сказав ніхто, що вона лежить в госпіталі. 23 роки дитині. Ніхто не сказав. Це мені сказали, подзвонили хлопці мої. Ті, що там воюють, ми місті з нею. Я привіз ящик мівіни. Я навіть не бачив, хто її забрав. Ложок немає. Носків немає, діти сидять без носків, у берцях, ви якби побачили, в чому вони ходять. Це ж кошмар цілий. Так що це добре, що нашу полтавську громаду, ті, що їздять на передову, тут багато ті, що допомагають, дівчата, хлопці. Базар дуже добре допомагає, дає нам все, як кажуть, армяни, і ті допомагають нам. Ми возимо, буває два рази в місяць, буває один раз в місяць. Так що ми все передаємо на хлопцям на передову. Щиро дякую. Слава Україні! Так, мене тут поправили, я не представився, я Лещенко Олександр, голова громадської майдан Полтавщини громадської організації. Так, зараз. Зараз, подожди. Давай. Шановні друзі, я ніколи не вилазила на трибуну. Ну зараз я мовчати не можу. Я Юлія Петушинська, я громадський діяч, я художник, я учасник помаранчевої революції, учасник революції гідності. І зараз ми всі з вами розуміємо, і я розумію в першу чергу, що нас знову зраджено, нам знову брешуть і над нами знову знущаються. Це головне гасло. Слава героям і ганьба зрадникам Майдану. І далі терпіти не можна. І поки кожен з українців не зрозуміє, що не можна сидіти на кухні і жалітися на владу, а треба виходити на площі і вирішувати свої проблеми, бо це їхні проблеми, це наші спільні проблеми. Далі, бо більше мовчати не можна. Я добре пам'ятаю цей день. 18 лютого, цей трагічний день в історії України. Я була в Києві. Ми йшли тоді на мирну акцію під Верховну Раду. А вечором вже ми плакали над загиблими.
Я особисто була в будинку офіцерів, де були сотні людей поранених і троє загиблих. І далі були три тяжкі дні на Майдані. Я це добре пам'ятаю, а багато хто з представників нашої влади вже за це забув. І вони на крові, на костях і на нашому поту, вони прийшли до влади. І зараз продовжують нас грабувати. Українці, робіть висновки. Зараз у Супротяна активіст руху молодцю. Добрый день, полтавчане. Друзья, на протяжении 26 лет каждый, кто приходил к власти, продолжал самообогащаться за наш с вами счет, за счет граждан Украины. То же самое происходит и сейчас. Основные ресурсы, финансовые, природные, национальные, разворовываются огромными масштабами небольшой группой людей. И чтобы все это контролировать и монополизировать, они используют государственную власть и силовой аппарат. Это небольшая группа людей, вы знаете, как называется. Это олигархат. Они контролируют не только президента, депутатов, министров, чиновников, но и самое главное, система массовой информации. И поэтому вы никогда не увидите по телевидению, что происходит на самом деле. Какое реальное положение вещей? Единственный еще независимый, скажем так, и объективный канал – это NewsOne. Кстати, я знаю, многие уже смотрят этот канал. Также еще ЗИК, можно тоже перечислить туда. И мы видим, что идет полное уничтожение страны. Разворовывание и унижение, пренебрежение и цинизм. Вот что мы видим от этой власти. И дня не хватит, чтобы перечислить весь негатив, что происходит в Украине. Каждый день, куда ни посмотри, куда ни кинься, везде все плохо. И на фоне этого вы видите, массово уезжают люди. С этим правительством у нас нет будущего. Но хорошая новость в том, что они боятся массового гнева. Они боятся, что на улицы выйдут миллионы. А миллионы выйдут. И нас будет много. Поэтому мы должны показать этой власти мирным путем, что они должны попрощаться, что нам необходимы досрочные выборы президента и парламента и по новым правилам. Необходимо срочное обновление власти. И вот тогда мы с вами сможем перезапустить страну за один год. То есть произойдет полное отстранение от власти действующего олигархата и выстроена такая система власти, где она распределена равномерно, где она подчинена людям. У нас сейчас есть конкретные требования. Первое – это отставка действующей власти, точнее президента. Отставка президента. Второе – это новый парламент. Это 300 депутатов, независимых от любой политической силы и олигархата. И третье – это новое правительство, которое реализует программу «70 дней новой власти». Возможно, позже я ознакомлю вас с этой программой. Естественно, вопрос, который волнует многих. Что же именно будет после реализации пункта номер один? Да, нам необходимо будет перезапустить Украину за один год. Это сделают заинтересованные в развитии страны 300 новых людей. Это будет временное правительство. Это будет правительство переходное только на один год. Почему на один год? Так как мы уже видели, когда люди, дорвавшись до власти, начинают свой путь так же, как их предшественники. За этот год они смогут изменить Конституцию Украины и принять ключевые реформы. А точнее воплотить программу «70 дней новой Украины». И тогда уже, когда Украина преодолеет этот барьер, и она сможет расцвести, как фруктовое дерево весной, и мы увидим богатейшую и величественную страну. Спасибо, друзья. Слава Украине! Слава Украине! Доброго здоров'я, шановні українці! Я робітник Полтавського авторитетного заводу, звати мене Микола Ситніков.
Спостерігаючи за псевдореформами, можу сказати одне. Узаконене рабство, захоплюємо депутатами. Ось запитання просте до депутатів міської ради від блоку Порошенка, обласної ради. Вони що не бачать, як живе народ? Вони що не бачать, що нищета поглинає всі верстви населення? Але ж мовчать. Далі, хоч візьміть одну програму депутата, де жодного не знайдіть рядочок, що він обіцяв построїти собі хороми, віддихати на Мальдівах, теж цього нема, а це робиться. Далі, холодні цехи, я працюю на авторіатному, газ відключено, за холод нема компенсації. Директор отримує, наприклад, біля 100 тисяч. Повищі Коболєв, мільйон. Наші по 130, по 200 тисяч зарплатні. Народ животіє за 3 тисячі. Він собі дозволить, якщо подивитися, маркет за маркетом відкривається. Сири з Голландії, сири і так далі, і так далі. А хто їх їсти буде? На Новий рік спеціально поїхав. 30 числа поїхав в метро. І кого я там зустрів? У Довіченка, Петренки, ті всі депутати, вони там краво беруть, форелі і так далі. Хай беруть, якщо заробили. Але ж це не заробить, це ж крадені гроші. Ви розумієте? Тобто це вже межа перейдена моральності. Це вже межа перейдена, ну, як свідчить про геноцид нації. У прямому ефірі декілька разів задавав питання Лисаку. І чи є у нас вакцини від сказу? Нема. Чи є у нас вакцини від других захворювань, таких як ніпроцеліоз, ботуліз, да. Нема. Хоча казав, бачив її, коли колись Подєнка захворіла одна, через нього достали вакцину, десь привезли за границю. Тобто ми не захищені. Я вже не кажу про епідемію кору, туберкульозу, гепатиту і так далі, і так далі. Нація на межі виживання. А зараз от я узнав інформацію, мені дуже цікаво, мене обурило як громадянина. Залишок на кінець року по міської раді в бюджету составило 350 мільйонів. Вкрадених 350 мільйонів, зараз вони одірібалять втіхаря. Ось Василь Ковальчук мені дав інформацію. 20 мільйонів ремонтують зал обласної ради. Стулья повідкручені, все ніхрена нічого не робить, але 20 мільйонів вже список. 16, ну точніше. І так, ви розумієте, тобто ті суми, які ми шукаємо на дітей, спасаємо, вони є у місті, але крадуться цими падлюками, яких ми обираємо, обираємо, обираємо. Я вже не знаю, якби була можливість, Господь услышав, я би встав перед пенсіонерами на коліна і сказав, не беріть отой сахар, або беріть, но не голосуйте. Не вбивайте онуків далі. Не обирайте їх мамайхів, матковських і так далі, тих прохиндеїв. Ну є ж люди, є ж вибір. Давайте подумаємо про своє, ми просто видихаємо. Промисленность, у нас залишилось один авторитетний завод в режимі стагнації, здихають. І той, суки, довели до банкрутства, беручи кожен рік кредити, кредити і кредити. Був нормальний завод, все, довелися з судами, і той похоронять, Київський район нищий. А як нищий район, самі бачите, кобіля витягують, меч випалюють, на кладбищах оградки ворують, бабушек б'ють по голові, пенсії забирають. Ну це ж жахіття. То невже ми не задумуємося, ну разу, як вже підійшли до грані, треба за долю свою, за долю дітей, просто думати нормально, бачити людей, які дійсно вболівають постійно, не за гроші. Ну не продамо ж ми. Як подивився статистику, там журнал «Мостова» напечатала «Зеркало тижня», скільки людей відкрито кажуть, продамо свій голос. 30%. 30% відкрито кажуть, я продам свій голос за 2000 гривень. 70%, 70% кажуть, що нам байдуже і похрен все. І тільки 2-3% кажуть, що ми будемо до кінця стояти за Україну. Ну це оце може 2-3%. Люди добре,
Я просто закликаю вас, як кажуть, просити людей думати над тим, на наше майбутнє. Іначе, просто жахіття. Всього доброго. Друзі, трошки ще добавлю. Справа в тому, що те, чого добивається ця влада, в принципі, вона це зробила, це всіх нас розділить за партійними признаками, там, за іншими. І це правило розділюй і володарюй, вони зараз ним гарно користаються. Тому я закликаю всіх зараз всі ці відкинути, подобство, неподобство, тому що тільки сильна територіальна громада має впливати, має свій вплив, а не розбита на кусочки. Саме цим користаються. Зараз ми всі стонемо від комунальних платежів, ми стонемо від ціноутворення незрозуміло якого. Нам всім розповідають про якісь прив'язки до долара, наприклад, на нафту, там зараз ціна впала, а на бензин не падає. Вони наживаються. І саме що жаль мені, що багато з тих хлопців, хто були на Майдані і з Майдану прийшли до влади, не витримали цього іспиту влади і грошей. І зараз те, що ми від них очікували, те, що, які зобов'язання вони брали перед Майданом, перед пам'яттю про Небесну Сотню, роковину якої зараз ми прийшли сюди. І вони цим саме користаються. Оця тотальна безвідповідальність і кругова порука, наглядно пан Василь розповів, що робить зараз облрада. Я там трошки добавлю, що на даний момент ми всі маємо факт того, що в цьому році сесія облради проведена не буде тут, тому що вони швиденько розібрали залу, а навіть тендера не провели. А процедура проведення тендера – це щонайменше 3 місяці. Тобто 3 місяці буде тендер проводиться, визначатиме, хто буде робити їх. Да. І плюс там поки робитимуть, так що в цьому році ми не побачимо. На жаль, ті, що зараз прийшли до влади, вони всіляко роблять все, щоб відсторонити участь територіальної громади в управлінні. Хоча по всім законам, тут я не буду вам зараз всі їх зачитувати, влада здійснюється територіальними громадами безпосередньо або через делегування повноважень. От саме те, що територіальна громада може впливати безпосередньо, вони всі про це забувають, розказуючи, що вони тут делеговані і вони вже тут від землі відірвалися і дивляться на всіх згори. Ми бачимо, що твориться зараз у нас з комунальним майном. Комунальне майно – це наше з вами майно. І ми маємо також втручатись в управління ним повне, конституційне право на законодавчій базі. Ми маємо це робити, але нас всіх відсторонюють. У нас є комунальні підприємства, такі значущі, наприклад, як Полтава Фарм. Це було організовано підприємство на соціального напрямку, для того, щоб всім вам були ліки дешевші. Воно не прибуткове, але нова влада, очолювана зараз Біленьким, не провела конкурсу на ці посади. Привела на цю посаду Брядка, який вийшов в сусідній залі перед депутатами, перед громадою, взяв на себе зобов'язання, що він за 2 місяці проведе конкурс, що він зробить підприємство прибутковим, що соціальна складова збережеться. Що ми маємо на зараз? Вже пройшло вже пройшло 2 роки. За 2 роки Біленький не об'явив конкурсу, проведення конкурсу. Точніше, вони його об'явили, але потім щось в них пішло не так, і вони на власний розсуд, не проведши громадських слухань, не порадившись з нами, як з власниками цього підприємства, він 2 роки не призначає на посаду керівника. Що зараз сталося? Зараз йде звіт, повинен бути річний звіт підприємства. По тій інформації, якою ми володіємо, воно вже банкрот. Тобто за 2 роки до нього довели до банкрутства. І для того, щоб не відповідати за це, Брядко написав заяву і Біленький його звільнив. Причому Брядко був не керівником, а виконуючим обов'язки. Для того, щоб
унеможливити відповідальність. Зараз на цю посаду заведена людина, зовсім, скажімо, не з Полтави, не полтавська, ми її не знаємо. Її перед громадою ніхто не представляв. Тобто у нас виходить факт, як влазити на посаду Прядко взяв зобов'язання публічні, взяв всім, пообіцяв і втік фактично. Зараз, якщо підприємство буде визнано банкротом, він ні за що відповідати не буде, тому що він по, я гадаю, що по договоренності з підприємцем не ставав керівником, він не міг стати, тому що людина не фахова освіта, він педагог. Педагог керував нашим медичним закладом. Вони робили все для того, щоб вивести це підприємство з-під департаменту охорони здоров'я, для того, щоб його виявляється, у нас підприємство, яке виробляє ліки, щоб воно вже не медичний заклад. Для чого це все робилось? Це робилось для того, щоб нам всім ліки дешевше стати? Ні, це іде комерціалізація. Ми приводили приклад, що в аптеках почали продавати газовану воду з підприємства, засновником якого був голова обласної ради. Але у нас прокуратура, у нас НАБУ, у нас всі сліпі, всі нічого не бачать. Всі ці звернення нехтуються, іде кругова порука. Зараз аналогічна ситуація з Полтава-водоканалом. На Полтава-водоканал був проведений конкурс. Був проведений, на жаль, конкурс проводив Толя Ханко, наш майданівець, який притягнув сюди людину, яка не з порушенням всіх умов конкурсу. Людина, яка подала неправдиву інформацію, ми це доносили, але її за день до сесії провели комісію для того, щоб не могли оскаржити. І на сесії намагались протягнутись. Першого разу не пройшло. Біленький на другу сесію виніс і все одно провів цю людину на посаду. Тобто, дуже велике питання, чому нехтується думка громади. В цій комісії вичеркнули представників від територіальних громад, від громадських організацій, туди ввели тільки представників від громади, якби представників від громади, це представники громадської ради при облдержадміністрації. Шановні, громадська рада з приставкою «при» – це придаток, це не громадська рада. Це той придаток, яка облдержадміністрація сама створює і сама погоджує, куди, кого туди брати, кого не брати. Захочу, багато є чого сказати, нема часу. Тобто нехтується повністю. На ключові посади в Полтавській області заводяться люди. На ту ж саму Полтавафарм, саме першим, кого завів Біленький, це був такий собі Майборода, владелець патента на Мумійо. Але цей Майборода, у нього тільки закінчився строк за хабар. Він тільки відсидів, у нього закінчився строк за хабар, і його сюди привели для того, щоб... Уже порядок з голови гніє, все. Людям розкажіть, що робити. Ні, це ви знаєте, шановні. Шановний, це ви знаєте, бо Прядко у нас дає хабарі навіть поліції, я розумію. Єрю, іди скажи, розкажи. Скажи, тут даєм слово і вашій силі теж. Ланді! Що робити? Ланді, зараз ж будемо заставляти. Одну таку, Ігор, будь ласка. Значить, дивіться, ми зараз зібралися для того, щоб... Ви з вимогою зібрати негайно сесію обласної ради позачергову. Куди прийдемо всі ми і будемо вимагати зняти їх повноваження. Бо вони такі, не мають права керувати нашим майном. Зрозуміли? Вони мають відзвітувати перед громадою. Добрий день, полтавчане. Я не хочу нікого каять, кого-то поддерживать. То, что я состою в партии СДП, я стою лично, но пришел с вами сюда на Майдан, для того, чтобы понять, куда нам двигаться дальше. Сегодня среди вас я вижу натруженные лица, которые, как и мои родители, создавали фабрики, заводы. И сейчас мы вместе с моими родителями, которые находятся в Донецке, сейчас нищие, что там, что здесь. Не верьте то, что говорят. Люди там, я 1 февраля приехал оттуда, люди хотят мира. Хотят мира и уважают вас. То, что у них барыги там навязаны, они и у нас. Рыба гниет с головы. Поэтому
Давайте объединяться. Ведь для Полтавы это количество людей, это совершенно мало. Мало! И все то, что здесь перечисляется, вы уже неоднократно слышали о том, что то. Да хватит уже. Приходите вы и говорите, что делать. Я хочу услышать вас. Я для этого пришел сюда. А что же вы кажете, что не будет? Кого не будет? По телефону мы звоним, а он... Я лично говорил... При чем тут ты, ваша Нина Георгиевна? Она такая же, как моя. Я понимаю людей претензии, которые в каждой есть политической партии. Почему вы сегодня не говорите о том, что на сессии решено было на аэропорт 385 миллионов, а у нас есть тут диспансер здесь. У нас все с вами хорошо в городе. Полтавская областная державная администрация здесь делает ремонт хочет на этой площади. Лишние деньги есть у нас, или вы живете хорошо, или кто после пенсионной реформы пришел, кто, скажите среди вас, нормально себя чувствует и может зайти в магазин и купить себе внукам. Кто? Скажите мне. А второе. Недавно на сессии, вот вы были, да, на областной раде, приняли решение, 61 депутат, который сказал, запретить русский язык, украинский, русский язык и русские фильмы, выступления эти. Я не против. Но они спросили у вас на округах, у меня спросили, хочу я этого или нет. Вы меня не понимаете на русском языке? Или я вас не понимаю, когда вы говорите на державной мове? Все мы разумеем. Так это не главное сейчас. Язык. Правильно, так я тоже за то. Так давайте выработаем позицию и сделаем то, что от нас ждут люди, простые люди, такие как вы. Да когда мы будем терпеть, когда сегодня каждый месяц 200-300 тысяч уезжают на Киев? Аваков, нам преступность лучше стала. Если вы хотите, чтобы больше приходило людей, нет информации. Я чисто случайно вчера узнала, что у вас будет работать. Почему у вас это плохо работает? Люди, почему на столбах? У нас остался только один шанс. Телевидение закрыто, радио закрыто. Только такими методами каждый на следующий митинг должен привести друг друга. А когда он... Сейчас давайте решать вместе с вами. На столбах! Так он такой же мой, как и ваш! Спасибо! На столбах это объявление! Можно повесить? На столбах! Можно я звернусь до вас, шановні громадяни? По-перше, слава Україні! Я хочу звернутися до вас з якого приводу? Усі критикують те, що відбувається, або те, що відбулося. Я хочу сказати про майбутнє, але для цього, я, щоб сказати про майбутнє, що справді треба робити, то я вам скажу так, що мені довелось, оскільки я перетерпів рейдерську атаку, я задумався над тим, чого ті люди, що були зі мною товариші, бо декілька десятків років, чого вони так змінили своє відношення до мене і до законодавства. То я зробив за цей час великі такі висновки і написав книгу. Ну, не, а не про книгу. Я був змушений це зробити, тому що я зрозумів, що нам нав'язали ідеологію. Хто її нам нав'язав? Я не знаю. Я не буду углублятись там, чи це Америка, чи це Росія, це інша справа. Але ми, я вам скажу так, що ми порушуємо основний закон. І усі ми от тут зараз балакають, що торгуємо словом, да? Що відбувається? І просто щоб ви зрозуміли, нами зараз керують атеїсти прихованої форми. Якщо подивитися на статистику, як керували атеїсти відкритої форми, то вони також не давали нам слова, ми не могли виступити. Тут усі мої практично ровесники, правильно? Себто нам слова і тоді не давали, але вони тоді контролювали один одного. А зараз нам атеїсти прихованої форми, вони забрали наші телеканали, ну, наш ефір, від нашого імені, від імені народу. Вони це роблять. Тому який закон порушується? Одну секунду. Порушується законом, стоїть святий отець, хай він правду скаже. І ви це всі знаєте, ви вже тут люди з досвідом життєвим. В Біблії сказано так, спочатку було слово, і слово було Бог, а слово було Бог. А давайте без, ну, якби, без такого фанатизму, то це називається закон первинності слова. От в цьому вся причина.
Причина в тому, що все роблять, вони зараз знову прийдуть партіями, поділять нас на голоси, а потім від нашого імені, от гляньте, від нашого імені вони це все будуть робити. Як я прийшов сюди з однією цілею, я прийшов до одних із, як вони кажуть, куратори партії, я з'їздив в центральний офіс. І попросив у них, вони мене послали сюди і кажуть, якщо підпишете листа до нас, то ми цю ідеологію приймемо. В чому полягає ідеологія? Ідеологія полягає не в експлуатації демократичних принципів. Бо зауважте собі, є демократичні принципи, але немає морально-організаційних аксіом. Принципи – це не аксіом. І тому те, що вони нам нав'язали ідею, що ми вибираємо, віддаємо голоси на 5 років, ви розумієте, що робиться? Ми основний свій фонд, який дав Господь Бог, що ми з народження повинні звучати, і звучати стабільно. Людина – це інтелект, здатний до організації. Але без голосу ми не здатні організуватись, так як і самий вищий інтелект Господь Бог. Ми не повинні зараз, ми у 23-х роках минулого століття, зразу винищили старішину, як була колективізація. Ну, як забирали землю, творили колгоспи. А в 30-х роках був тоді голодомор, бо старішин не було. І до сих пір цих старішин немає. Давайте виберемо поміж себе старішин і скажемо, що ми змінимо ідеологію. Не, щоб у нас, так як у Швейцарії, було референдумів, там, по-моєму, до кількох сотень на рік. Себто народ сказав, що отака буде ціна, отака буде ціна. Народ сказав, що такий буде порядок, оце буде такий порядок. А до тих пор, поки ми знову прийдемо на вибори і віддамо свої голоси на 5 років, ми робимось німими. Як би не кричали ми не маємо права. Ми своє право організовуватись віддали їм. От в цьому полягає ідеологія. І це тільки перший, там всього 5 законів. Другий закон – це не лукаве використання слова, так і в молитві «Отче наш». Там сказано, ізбави нас від лукаво, а ми лукаво використовуємо своє слово. Ми шукаємо швидкої зони комфорту. Шановні, дивіться, в зв'язку з тим, що депутати обласної ради взагалі ігнорували думку громади, а це нас з вами, закритий, проводять ці сесії при закритих дверях, І виносять рішення, які їм здумаються. Хоча і перед цим, взагалі, раніше було 15 хвилин, хоч громадськість могла достукатись до них. Вони зараз позбавили цього права. Таким чином вони нас не хочуть навіть чути. Таким чином ми зараз пропонуємо вам проголосувати за те, щоб зібрати негайно, ну завтра, післязавтра, найближчими днями, позачергову сесію обласної ради, заслухати всіх депутатів про їх діяльність, чому це вони таке роблять. І більше того, ми піднімаємо питання про скасування цих всіх депутатів, щоб вони здали свої повноваження. Не мають права негідники розпоряджатись нашою з вами власністю. А це власність Полтавщина. Не мають права. Шановні, для того, щоб, ну скажу так, узаконити ці наші всі дії, всі вимоги, ми повинні обрати уповноважену особу, яка від імені громади, ну це так за Конституцією, від імені громади звернеться до керівників фракцій, до голів рад. Для цього треба вибрати особу і проголосувати, щоб їй довірити. Пропозиції. Ковальчука! Хто за те, щоб Ковальчука Василя Григоровича представити? Хто за? Є проти хто? Нема. Ну, одногласно. Тобто, ми тоді зараз внесемо протокол, в те, що проголосовано саме ці питання. Тобто, зараз я не можу і писати, і балакати. Давайте сформуємо вимоги. Пропозиції від кожного будуть враховані. Будь ласка, пропозиції ваші. Перше, давайте позачергову сесію обласної ради зі звітом депутатів, які приймали участь в цьому, я написав в цьому в Фейсбуці пляцтві, ну, мабуть, тут не треба писати, да? В цьому, в цих незаконних діях.
Правильно. Друга. На позачерговій сесії будуть питання. Давайте питання, які для розгляду. Висунутися, а на незаконних рішеннях на цій сесії. Скасувати повністю рішення оцієї сесії, яка була за закритими дверями. Повністю. До єдиного. І навіть якщо там були позитивні рішення, вони не мали б бути в такому форматі. Друге. Будь ласка, підкажіть. Сесію, дату треба назвати, щоб вони не тягнули до безкінечності. Там є регламент, ви розумієте, там є регламент. Завтра, дивіться, завтра я приходжу до обласної ради, сідаємо з Віленьким, ініціативною групою, і вимагаємо, а потім у мене в Фейсбуці я даю об'яву. То один одному потім перекажете, щоб, знаєте, потім вони скажуть, а ми не встигаємо, ми повинні оповістити, ви розумієте. Давайте пропозиції вносити, будемо. Да. Виходьте, будь ласка. А ми ще зараз буде звучати пропозиція, і ми голосуємо. Далі, досить цікава пропозиція, молода людина сказала. Звертаємося до поліції, щоб відкрили кримінальну справу, на якій підставі розібрали зал без рішення сесії. І куди і витрачає, куди збирається витратити 16 мільйонів гривень, які навіть не були проголосовані. Депутати Верховної обласної ради тут є, але вони не голосували. Пан Ковальчук, давайте піднімати питання реконструкцію цієї площі, на яку підуть мільйони. А у нас діти ходять. Більше того, ви ж бачите, що нам не потрібно, у нас нормальна поки що площа, у нас більше проблем є в Полтаві. А я вам скажу ще така, ви всі тут батьки, дідусі, матері, бабусі. Одну хвилинку. Ви знаєте, що Мамай було виділено 25 мільйонів гривень на годування 1-4 класу діточок, і це нормально. Гроші зібрали з усіх з вас через податки. Але так як вам. Почекай, раді Бога. Але в той же час Мамаю не дали відкату, який належить. Він відмінив результати конкурсу, і в нас 3 місяці діти не будуть годуватися, а тільки за кошти батьків. Далі пропозиції. Можна. Напрацьовуємо пропозицію, записуємо. Доброго дня всім, Станіслав мене зовуть. У мене давно виникає таке питання, на багатьох рівнях. Запитував, ніхто не може дати відповідь чітко. Кожен із нас вже дорослий, має паспорт. Якщо в паспорті прострочена фотографія, ваш паспорт не дійсний, правильно? Ви ніде не можете здійснити жодну юридичну операцію без дійсного паспорта. Наша Центральна виборча комісія давним-давно втратила мандат, вона нелегітимна. Значить, всі вибори, які були проведені, президента, Верховної Ради і так далі, призначення Кабміну, це нелегітимна влада. От я всім ставлю питання, чому ця влада визнана як легітимна, в тому числі і наша обласна, і міська, і так далі. Питання якраз і стоїть про те, хто все-таки в кінці кінців може назвати, що ця влада нелегітимна вся. Ця влада нелегітимна. Тим більше вони абсолютно всі мародери тут. Вона нелегітимна з 4-го. Громада Полтавської області піднімає питання про нелегітимність в зв'язку з тим, що ЦВК не дієздатна. Також вимагатиме Верховної від облради звернутися до Верховної Ради з вимогою прийняття закону про імпічмент, щоб у нас була нарешті законна процедура. Про імпічмент кому? Імпічмент президента. Закон про імпічмент. Прийняття закону про імпічмент внесено, щоб Верховна Рада внесла в залу. Розглянула та прийняла цей закон. А його десь із фішмента вигнати. Збор подписей. Організувати збор подписей по всім районам міста. Я розумію, що про імпічмент закон, але на сьогоднішній день, згідно 103 статті Конституції, ми всі читати вміємо. Відкриваємо і читаємо, що президент у нас сьогодні нелегітимний, що 3 стаття Конституції. Бо президент не має права займатися комерційною діяльністю. Крапка! Так піднімаємося. Якщо тут буде мільйони людей, то його не буде. Слідуючий пункт у нас. Новий парламент. Переобрання парламенту. Незалежно від яких-либо політичних сил і ніяким чином не
стосується олігархату. У нас не Верховна. Шановні, цей парламент, який нині існує, брав на себе зобов'язання притягти до відповідальності тих, хто створював закони 16 січня, які вони називали злочинними. Зараз цей парламент спільно з ними протягують свої закони. Не менш злочинні, але вони його прикрили, як реформаторськими називають. І спільно з тими, кого вони повинні були притягти до відповідальності, вони протягують ці злочинні закони. Тому недовіра парламенту, розпуск, переобирання парламенту. Підтримуємо. Обов'язково розпуск. Не тільки розпуск. Немає довіри взагалі. Давайте я тут ще добавлю. Шановні. Шановні, у нас зараз максимально, про що я казав, раніше громада, територіальна громада відокремлена від управління всім майном, яке нам належить. І тому одним із вимог це на всіх. При всіх виборах на посади керівників наших комунальних підприємців 50% з тих з комісій, яка буде обирати, повинні бути представники територіальної громади, а саме громадських організацій, тому що фізичних не може. Громадських організацій, тобто 50 на 50, тому що зараз існує 10 на 2. Тобто і всі претензії від громадськості просто відсіюються, тому що вони поліважної більшості. Тому у всі комісії повинно входити 50% від громади, для того, щоб ми могли впливати на ці всі рішення. Підтримую. Здравствуйте, я родился в Полтаві, скажу на повчання. Жив просто на дні Полтаві. Буду говорити кратко. Значит, смотрите, первое впечатление от Полтавы, что мы живем в Польше. Все убегают. Значит, наша задача защитить экономику нашу. Как это сделать? Значит, проблема это первое Центробанк. Центральный банк был создан Украиной в 90-м году, еще до развала СССР. Это организация, которая не подчиняется нам. Поэтому, чтобы мы могли контролировать финансы, у нас должен быть наш центральный банк. Потому что он грабит нашу гривну. Опускает, играет, спекулирует. Гройсман, это коммерсант, он научился это у Ющенко на валюте спекулировать. Нас опустили, подняли на курсы, все бегают. Короче, да. Если возьмем математику, смотрите. Про Порошенко. Математика. Про Порошенко. Математика. Вычтем всех, кто за него голосовал. Пришло на выборы 70%. В итоге, кто голосовал, кто не голосовал, мы имеем порядка 10, не больше миллионов людей, кто за него проголосовали в тот момент. То есть это вообще 20%. Но нелегитимный еще он был в начале, понимаете? Все остальные законы, что он сделал, тем более принял, это нелегитимное назначение, нелегитимные приказы. Ну, и он когда-то принимал присягу на защиту родины своей. Он служил же в войсках. За предложение. Смотрите, мы мы создаем самоуправление в городе, в области. Полностью подчинено только местному. Иначе нет, ну, нет смысла, деньги будут ходить. Второе. Каждый из вас, вот есть у меня листки в рюкзаке, я раздам, каждый из вас должен пойти по месту, с людьми, со своими соседями, разговаривать, собрать подписи за отставку этого Вальцмана, ну, я же, да, ну, хорошо, создать, собрать подписи, эти подписи сразу на фотографии, выкладывать в Facebook, чтобы они были доказательства. Создаем списки отхода, значит, отлучения от власти. Следующее. Так, суть.
Добрый день. У меня один просто вот такой вопрос для всех, просто который определит уровень сознания каждого из вас. Я просто каждого хочу сказать, кто-нибудь за все время брал просто в руки бухгалтерию, вот сколько 92 года было уворовано грошей и сколько нас осталось. Вот каждый возьмите, вот у кого-нибудь интерес такой возникал, возьмите, просто посчитайте, чтобы каждый понял, сколько, насколько каждого обокрали. Это и силовые типы считают. И те, которые охраняют их нежирные тела. И те, которые собираются голосовать. Вот когда каждый возьмет, да, да, есть, пожалуйста, информация есть. Наши жизни, наших детей, внуки, очищены народы. Хорошо, давайте я тоже. Мое предложение такое, вот каждый, просто возьмите, посчитайте. И у вас все прояснится. И потом предложение какое. Эти 32 нас посадили на иглу. Нас на иглу МВФ посадили. Понимаете? Да, это вот. Это для уровня сознания. Зачем вы через это? Я просто предлагаю вот эти 32, которые опять начинают позвучать, и мы же будем все потом рассчитываться. Спокойно, дайте нам сказать. Шановный, у нас есть какие-то регламенты, которые мы определили. Да. Ведь нам надо вот эти все долги отдавать, значит надо их вернуть. Друг, за счет Так, друзі, люди вже замерзли, починають потихеньку розходитися, тому давайте до конструктиву. Тобто ми зробили питання, які перше, позачергова сесія. На цій позачерговій сесії уповноважений вами Василь Ковальчук зараз сформує запитання. Запитання я приблизно накидав. Скасувати рішення останньої сесії облради, прийнятої незаконною і обмежені прав громадян в присутності на ній. Так, звернення до поліції про правомірність розбирання за сесійної зали. І це може розцінювати як знов таки попирання прав людей. Так, питання щодо реконструкції площі перед ОДА, щоб відзвітувались конкретно, що, скільки йде перед громадою. І винесли на обговорення. Так, про нелегітимність виборів, які були в зв'язку з тим, що ЦВК нелегітимне. Звернення про імпічмент президента, про закон про імпічмент. Недовіра парламенту, який сплюндрував всі майдани, в принципі, прикриваючись ім'ям Майдана, творить свої злочини. І 50% усіх комісій, які будуть пов'язані з комунальним майном, мають бути представники від громадськості. Тому що вони підмінюють тим, що депутати, вони себе оголошують, що вони представники від громадськості. Ви їх тут бачите серед нас. Один такий Петро Васильович, інші всі сидять, вони там після плавні хорошо видно відпочили. У них все хорошо, все налажується. Тобто ці вимоги підтримуємо. Давайте голосуємо. Хто за те, щоб це? Хто проти? Хто утримався? Тобто ми зараз приймаємо ініціативу громадську, яку надано нам правом, для того, щоб вчинити ці всі дії. І, шановні, давайте не будемо, скажімо так, розбігатися часто, нам чаще треба збиратись, можливо, що наступного разу долучиться більше людей, в зв'язку з тим, що з інформаційної не всі користуються соціальними мережами, зате у нас зараз є можливість всім повідомити, і давайте наступної неділі так же само зберемося на віче. До речі, віче – це сама стара форма демократії в світі, яка наша українська віче з поколінь віку. До речі, шановні, я думаю, що як поки зима йде, ми повинні зустрічатися в зеленому залі. Там тепло, затишно, це перше. І друге, день трошки позитиву. 15 числа, коли я знав, куди я їду, бо це була приватна вечірка для наших депутатів, я подав на гарячу урядову лінію, зафіксував номер свого звернення і в НАБУ.
Так що я думаю, що за день-два нам дадуть відповіді, хоча і уряд, і ви знаєте чий, і НАБУ обслуговує Порошенка, але я думаю, хоча б якась відповідь буде найближчим часом. Я вам на наступний вечір розповім і дам почитати. За тиждень. Так. По поводу дальнейших действий, ну, в средствах массовой информации у нас доступа нету, поэтому следите за соцсетями, там, страница в Фейсбуке, заходите на сайт Руха Новых Сил, то есть там обо всем есть информация, когда что планируется проводиться. Еще, шановные, вы ресурса для того, чтобы это все распространять. Если вы хотите поучаствовать, подходите ко мне лично. Там, вы бачили весь світ обговорює незаконне видворення Саакашвілі із України. Ви знаєте, саме страшне інше. Те, що Саакашвілі все є президентом Грузії з приставкою «екс». Ну, повага хоча б до цієї людини повинна бути. Але ви бачили, як молодики, які несли його, один зціпився в волосся і навмисно показував. Для чого це робилося? Для того, щоб показати, якщо ми президента колишнього отак ставимось до нього, то вас ми всі поламаємо. Не поламають, бо нас багато. І далі ми можемо позитивно, негативно ставитись до Саакашвілі, як до свого, як до чужого. Але це голос, який піднімає це колокол, який піднімає Україну. І давайте його чути хоча б, ви розумієте? Дякую. Друзі, тобто повертаємо традицію проведення недільних вечір, тому що сидячи по різним районам, по своїм домівкам, нас ніколи тут не почують. Почують тут, вони бояться оцього, коли тут громада приходить сюди. О 12 годині щонеділі ми проводимо віче і будемо помімо сесії сюди викликати депутатів для звіту перед громадськістю. І не вони друг другу будуть давати оцінку, а саме громада буде надавати оцінку їхнім діянням. Клас. А можна ще задати? Так. А я на щодо топлення? Ну, комунальні,